Друзі, я вас вітаю. Багато людей зараз не можуть зрозуміти, чому я поводжу себе так дивно. Що в мене якась пасивність, начебто. Нема чітких вказівок чи ще щось. Дивіться. Ви повинні зрозуміти, в яких умовах, в якому суспільстві ви знаходитесь. Мені трошки легше, я знаходжусь зовсім в іншому суспільстві. Ви знаходитесь в суспільстві боягузів, брехунів та крадіїв. Ні, це не з теми там зрада, зрадна, там все пропало і все таке. Звісно, що узагальнювати не можна, є герої, є порядні люди, є все. Але, разом з тим, якщо ми подивимося на відсотковий склад, то боягузів, брехунів та крадунів, їх критична маса занадто велика в українському суспільстві. І тому відбувається те, що відбувається. І у людей якийсь розпач. І люди починають кидатися з крайнощі в крайнощі. І також люди не звикли до системної праці, люди не звикли працювати довго та нудно. Да? І всім хочеться, як я казав, конфетку одразу і зараз. Є такий експеримент в Сполучених Штатах, на дітях його роблять. Да? Дитині кажуть, ти отримаєш одну конфетку зараз, да? Або рівно через годину ти отримуєш дві конфетки. І дивляться на психотип дитини. Діти, які в майбутньому підуть в коледжі, да, і щось відкладуть на потім, щоб потім мати кращі бенефіти, ці діти, як правило, поміркувавши, поморщивши там лобика, вони кажуть, добре, давай через годину. Другі діти, які потім там мити підлоги, да, і масло в машинах міняти, вони кажуть, ні, давай зараз. Отак. До цього другого, який давай зараз, належить абсолютна більшість українських активістів. Всім хочеться зараз, всім хочеться швидко. І я з людьми розмовляю, люди кажуть, да ви що, 5 років? Ще 5 років? Я так дивлюсь на цих людей, і я їм кажу, і я вам всім кажу, якщо це станеться за 5 років, це буде величезне щастя. Це буде в такі стисли строки, що ви собі навіть не уявляєте. Бо було 27 років безглуздя. І якщо за 5 років це безглуздя перевернути, перекрутити і направити на шлях здорового глузду, то це дуже велика перемога. Це дуже велика титанічна праця і відповідний результат. Но люди, які звикли до конфетки зараз, вони цього не розуміють, і тому я роблю цей етер, і я це пояснюю. Люди, які хочуть конфетку зараз, саме цей психотип людей хоче якогось ідеального героя. Зверніть увагу на свою поведінку. Саме ці люди хочуть зараз, зараз давайте знайдемо кандидата. Так, з бубенчиком не вийшло, да, там, все, давайте, Терещенко! Він же нащадок того, хто давав якусь халяву. Ну, я перекладаю, що слово меценат в Україні означає. Слово меценат означає в Україні, о, це той, хто нам давав щось на халяву. Давайте, ви що? Він же, там взагалі він з Франції, він знає, що таке Європа, оце він щось побудує. Де той Терещенко? Де ті, хто за нього мені мізки виймав? Відкривашкою для консервної банки відкривав мені голову і ложкою їв мої мізки. Де вони? Немає. Що там? Хто там? Зеленський новий герой, да? Що з'ясувалося? А з'ясувалося, що у Зеленського у серці з росіянами все ж таки, що там? Народи-брати, да? Ну, в фінансовому сенсі, да? А якщо в фінансовому, то і в моральному, я вважаю, да? Бо не може бути таке, щоб морально ти був проти цього, да? Там ліва рука не знає, що робить права. І
де Зеленський, де його прихильники, які теж мені виймали мізки, відкривашкою відкривали мені голову і виймали за нього мізки. Зараз в кого закохалися? В Голосного. Да? Зараз мені пишуть, давай з Голосним, Максим Голосний, Максим Голосний, от Максим Голосний, от Максим Голосний. Люди добрі, я Максима Голосного не знаю. Людині, якщо він по віковій категорії проходить, скажімо так, ці необхідні умови, щоб висуватися на посаду президента, тобто йому 35 років. Чим ця людина 35 років займалась? Мені цікаво. Які були ситуації? Я хочу поговорити з людьми, які Максима знають багато років. Спочатку з ними хочу поспілкуватися. Що вони мені розкажуть? Я розумію, що деякі з них будуть мати biased opinion, тобто упереджену думку. Деякі з них є його, може, друзями близькими, і вони будуть завищувати якісні характеристики цієї людини. А дехто образився, що Максим, може, колись позичив 50 гривень і забув про них, і не віддав, чи ще щось, і вони будуть занижувати його характеристики. Да? От. Ну, я хочу послухати і тих, подивитися, чим людина займалася. Мене цікавить навіть не те, чим вона займалася, а що вона робила в момент спокуси, що вона робила в момент іспиту того чи іншого. Розумієте? Риси людини, характер людини – це настільки багатогранна якби складова, змінна вона якби не постійна, що, ну, треба витратити досить серйозний час на те, щоб це вивчити. Люди, які хочуть конфетку одразу, вони цим не переймаються. Вони, ой, зачіска яка, ой, він розмовляє англійською, ой, вона ж нам всім тарифи колись всіх рятувала, тарифи нам всім знижала. Ой, то що той брехуна, та крадіжка, ну, як це сказати правильно, а то ще, що вони на це заплющують очі, вони... Заплющують очі на те, що репутація справжнього політика, справжньої людини, якої можна довірити свою частинку влади, і таким чином вона накопичить величезну владу, і з величезною владою приходить величезна відповідальність. Ці люди закривають очі на те, що десь там збрехав, десь там прикрив, десь там щось. Він же дивиться, який він, чи вона, які вони, от і все. І вони беруть якусь позитивну подію. А в житті будь-якої людини, того ж, там, я не знаю, самого клятого, самого неповажаєвого Петра Олексійовича Порошенка, в ньому теж є щось позитивне. І в нього теж були, і може є іноді, якісь гідні вчинки. Якщо взяти цей гідний вчинок і роздути його до величезної бульбашки, і ця бульбашка закриє весь негатив собою, то звісно, що ти... станеш, ну, діагноз тобі поставлять порохобот, да? І ти підеш на вибори і будеш голосувати, щоб він залишився. От. Або там психотип людей, які будуть казати, ой, аби не було гірше, він армію побудував, він там Путіна зупинив, він там те-то, він там те. Тобто всі ці якості, вони теж нададуть одній людині, а не цілій нації або групі активних українців, які, незважаючи на накази зверху, наприклад, відмовилися залишити Донецький аеропорт, якщо хто цього не знає. О. І от я дивлюсь на цю психотип, ментальність, і мені становиться сумно трошки сумно. І звертаюся я до всіх адекватних людей, які є будь-де, в лавах Збройних сил, в лавах силових органів України, звичайні громадяни, бізнесмени, прості робітники, пенсіонери, молодь. Я до вас звертаюся і пояснюю. На вас багато років ставили експерименти. Ви були як нація, як народ. Ви були заручником страшних лікарів, як там есесовських, да, або якоїсь секретної лабораторії КДБ. Уявіть, просто уявіть, я алегорії зараз кажу, да, і на вас ставили страшні експерименти медичні, заборонені, які є забороненими якби в нормальних
людських суспільствах. Вам прищеплювали різні болячки і дивилися на вашу реакцію. І ви уявіть, що нарешті там стіни цієї лабораторії або цього концтабору впали, і ви вийшли на свободу. Але уявіть, в якому стані ваше тіло, в якому стані ваш організм, і скільки часу треба зараз на реабілітацію. А деякі настільки призвичилися до ліків концентрованих, якими вас там кололи там, і давали, да, якихось наркотичних речовин, якихось дуже некорисних речовин, якогось там чистого никотину, наприклад, чи ще щось, що вони продовжують це вживати в свій організм. Тобто, я маю на увазі, що багато людей навіть не підійшли до того моменту, коли почалась реабілітація, очищення, оздоровлення їхнього організму. Вони продовжують жити старими отрутами. Да? Вірять там в якогось лідера одного, вірять там в те, що все повинно належати державі. Це страшенний наркотик, який залишився від більшовиків. І все таке інше. Розумієте? Тому, коли мене питають, Рустам, да що ти... Ми зараз, от давай, ми там організуємося, ми зберемося, ось ми країну поміняємо. Нема з ким. Чахлики невмирущі, ці скелети, яких хтось прийшов і розрушив цей концтабір. І ви хроніку згадаєте 45-го року, да, коли союзні війська прийшли в цей Бельзен, табір смерті, да? І що вони там побачили? Вони побачили там живі трупи, вони побачили там ходячі скелети. Оце ваша душа, ваше серце, ваш розум. Хоч у вас тіло може нормальне, да, там все нормально у вас з вашим тілом, але ваша душа, ваш розум, вони саме такі скелети зараз. Саме такі скелети. І вам треба відновитися. Вам треба споживати нормальну, здорову їжу. І в деяких випадках не можна цієї їжі багато, бо ну, стане погано і людина помре. Да? Пам'ятаєте, коли людина дуже довго голодувала, поступово треба. Отак от. Через такий процес треба йти і самим проходити його, і ще інших годувати навколо себе. Ось в чому сенс. Тому, коли мені кажуть, Ігор Смішко, він... поборить цю систему, тому що він її знає як розвідник, як людина, що працювала в органах, як людина, що там те, все, що він все поборить. Будь ласка, Ігор Смішко є людиною цієї системи. Да, він в опозиції до тих, хто зараз має владу. Но це не означає, що він інший. Порошенко і Яценюк були в опозиції до тих, хто мав владу на той момент. А це Янукович, його діти та всі там посіпаки. Ну це що, означало, що вони автоматично хороші люди? Ні. І багато людей, хто має ментальність конфетку зараз, вони в цьому переконалися. Вони кажуть, Боже, як ми помилилися. Та ви не помилилися, ви будете помилятися знову і знову і знову. Чому? Тому що вам хочеться конфетку зараз. Ви в причині не розібралися. Себе ж не хочеться звинувачувати. Легше звинуватити Порошенка. От Порошенко, він такий негідник, да? Яценюк куля в лоба, він такий негідник, а я такий хороший. Та ні, треба задуматися про те, що зачекай. А як це ти так за цю людину там голосував, або вірив йому, або погодився з тим, що він зайняв таку посаду, да? Або вийшли. Значить, щось з тобою не так насамперед. А що може скелет, який вийшов з концтабору нацистського, наприклад, да? Чи більшовицького? Що він може? Він хоче, щоб його не чіпали, він хоче відновитися, да? Він вялий такий, да? Він те не може. Він не здатний. Він не здатний на розумову роботу повноцінну, правильно? Бо в нього виснажений організм. Він не здатний на фізичну роботу повноцінну. Розумієте про що? І роки займає, щоб ці люди... Якщо вони повернуться до нормального життя, щоб вони повернулися. Деякі ніколи так і не повертаються. Тому, друзі дорогі, коли ви мені починаєте пропонувати знову якогось кандидата, в якого ви знову закохалися, тому що вам хочеться конфетку зараз, я вам вказую на ваші помилки. Ви помиляєтеся. Ви не знаєте Максима Голосного.
Нехай він буде там 10 разів краще людина, ніж я, ніж будь-хто. Але ми його не знаємо. Для початку треба людину дізнатися. Часу, щоб його дізнатися, замало. Тому знову що треба? Робити сліпий вибір. Може, досить робити сліпих виборів. Чому? Тому що суспільство, з якого ви візьмете цього кандидата, є суспільством брехунів, боягузів та крадіїв. Я вам пояснюю, кого б ви не взяли, нехай самого прекрасного, він гарно виглядає, він гарно каже, Максим голосний, але він з цього суспільства. Він з цього суспільства. Тому він вже заражений цією хворобою. Яка б він не був чесна людина, він звик до так званих етичних стандартів, які досить низькі, які в цьому суспільстві застосовані. І випадок Зеленським, що схема розслідували, що насправді він в долі, в бізнесі пов'язано з росіянами і навіть на якісь проекти отримував гроші з російського бюджету. Це під час війни. Це доказує. Люди, які звикли до подвійних стандартів, вони брехні можуть не помічати. Я не кажу, що Максим голосний, там брехун чи ще що. Повторюю, я людину не знаю. Я просто указую зараз на, скажімо так, наукові фундації того, що шанс чергової помилки, так званої, дуже високий. Тому я пропоную людину таку підготувати, вигартувати, дати цій людині, яка зараз серед нас знаходиться, є таким же самим скелетом цього Бухенвальду. Ви розумієте алегорію, яку я маю на увазі? Годувати її здоровою їжею, насамперед навчанням, розумінням сучасних цінностей, того, як працюють політики, того, як повинна працювати система. Розумієте? І коли ми будемо цілу величезну групу людей годувати здоровою їжею, вони почнуть поправлятися, вони почнуть ставати, їх тіла почнуть ставати нормальними, їх мозок знову почне працювати в правильному напрямку, їм не треба все буде розжовувати на пальцях, їм не треба буде розказувати про дітей і конфетки. Ці люди вже будуть набирати ці бази знань, які їм були незнайомі до цього, незважаючи на їх академічні знання радянської чи пострадянської школи. Академічних, як виявилось, недостатньо. Треба ще глибокі філософські, логічного мислення, багато інших моментів. І я вірю в те, що за 5 років в наших лавах, в нашому суспільстві українському, націоналістичному або просто патріотичному, ми таких людей вигартуємо, сформуємо, і вони будуть готові йти на високі політичні посади в цій країні. Тоді це буде дуже добре обміркований вибір. Тоді це будуть люди, які пройшли через багато моментів та ситуацій випробувань, спокуси піти в СБУ і написати кляузу на своїх побратимів та посестер, наприклад, з якими ви приймали участь у першому національному українському конгресі, і там ви кричали, яка злочинна влада, яке злочинне СБУ, як мені пропонували СБУ оголосити злочинну організацію, на що я відповів, що вибачте, але для цього нам треба дуже багато попрацювати, дуже багато зібрати матеріалів і запросити дуже багато свідків, які свідчення котрих можуть нам до цього висновку якби дати обґрунтування. Це може статися лише під час якихось наступних конгресів. Ми зараз не встигаємо і не можемо це зробити, а просто так це робити, тому що нам подобається конфетку мати зараз. Вибачте, я на це не піду. Тоді я зраджую своїм принципам, виходить. Розумієте? Бо МВС і прокуратуру ми запросили свідків. І ці свідки приходили, той же Бобенчик, всі інші, приходили і свідчили проти них. А потім, коли їм вказали, люди добрі, ви не можете мати подвійні стандарти. Якщо ми заявляємо про те, що ми
вважаємо брехнею, самою головною хворобою цього суспільства, ми не можемо брехати. Ми не можемо казати, ми беремо гроші на це, а витрачати їх на інше. І тоді ці люди побігли до тих, кого вони вважали і кричали, які вони злочинні. Їх всіх треба там знести, все треба нове побудувати. І ці люди побігли і написали кляузу. То ці люди не пройшли випробування. Вони просто через там перше сито пройшли якесь, да? А друге сито. Їх відсіяло. Я вірю в те, що за декілька років таких моментів у будь-якого члена організації буде достатньо багато. Організацію треба продовжувати розбудовувати. Нічого незаконного ви не робите. І ніхто не може. Вони хочуть вам заборонити це зробити. Але вони не можуть вам заборонити гуртуватися в якусь організацію. Якщо ця організація не має зброї. Якщо ця організація не має вогнепальної там зброї, і якщо ця організація не готує якісь теракти, там вони писали тимчукиці з Народного фронту, вони готують диверсії. Знаєте, оце диверсанти, оце радянське. В них воно як засадили їм в школі в голову, да? Надавали цього опіуму, накололи, да? Там, фугелили прямо в. Ін'єкції в мозок були, не просто там, да, в ляшку якусь, да, чи в сраку, а в мозок їм фугелю такими конячими шприцами. Отак вони цією мовою, ці заровні, тимчуки, вони продовжують розмовляти цією мовою. Диверсанти в Чехії зібралися, московський черговий там проєкт, і вони готують диверсії на території України. Розумієте? Вони більш, їм нічого в голову не приходить, але їм треба боротися, вони отримали замовлення. Їм сказали, слухай, ти отримав 5-те місце в партії нашій, чи 10-те, відпрацьовуй. І вони відпрацьовують. Брехуни, боягузи та крадії. Їх дуже багато. Нормальних людей дуже мало. І серед нормальних людей 80% оці нещасні скелети, яких треба пройти реабілітацію. Треба пройти реабілітацію, позбавлятися від сміття, знайти в собі сили позбавитися будь-що читати або вивчати російською мовою, бо ще раз нагадую, це російський, цей російськомовний простір, не має значення, де він там, в Росії, в Україні, там, в Білорусі, за кордоном навіть. Він привчає людей до нісенітниці, він привчає людей до ірраціональної поведінки, до ірраціональних оцінок, до псевдологіки. Ось в чому страшне, якби, як це сказати, не знаю, навіть українською або російською, core, тобто не скелет, ну, от, несущий цей стан, цей становий хребет, чи що, оцієї мови. Він, хто буде мені розказувати там про Достоєвського, Толстого, ну слухайте, ну ви знаєте мову, ідіть да почитайте і все. Але на цьому закінчуйте. Бо все, що ви будете читати далі або дивитися далі, навіть в імміграційній середовищі, коли я там нечайно десь включається реклама там, або YouTube який, і сидить якийсь іммігрант товстопикий і починає розказувати, як в Америці, наприклад, в траковому бізнесі всі одне одного, він побудований на тому, що всі одне одного обманюють, він каже. Бо він світ інакше не бачить, він не розуміє, що світ може функціонувати якось інакше, крім того, щоб одне одного повинні нажухати. Оце в них як закладено було в той Москві, оце вони і сюди приїхали, і з собою привезли валізи цієї отрути, якої ін'єкції робили, да, там все їх життя, і самі собі вже роблять ці ін'єкції, розумієте? Ці люди, вони ніколи, ну, не вилікуються, неможливо. Так що це довгий процес. І не треба гаяти час. Час гаяти не треба. Треба з людьми спілкуватися і не розказувати якісь дуже високі матерії. Просто казати, скільки раз ти сьогодні збрехав? Скільки раз ти збрехав за минулий тиждень? Подумай про це, да? Поміркуй. І поміркуй про те,
дружній розмові ви можете людям це казати. І поміркуй про те, скільки разів ти це виправдав, бо ти вважаєш, що так треба було зробити, щоб було краще. Да? Краще твоїм дітям, краще там по роботі, чи краще там в цьому публічному транспорті, чи ще десь. Ну це є отрута, до якої тебе привчили. Брехати не можна. Якщо твоя правда комусь завдасть шкоди, можна промовчати в якийсь момент, або навіть пояснити, що я не можу відповісти, наприклад, на ваше питання правдиво, бо це завдасть комусь шкоди. Ну це вже крайній випадок, розумієте? І все. І Зеленський, кліпаючи очками перед Гордоном, розказував, сміявся і жартував. Да? А потім раз, і все ж воно не так просто. Все воно не так просто. Так що прошу вас звертати увагу на ці моменти. І також хочу вас застерегти від ще однієї страшної отрути. Є одна страшна отрута, яку використовують саме для обездолених. Обездолених, бідних, нещасних, затурканих людей, в яких вже є розвинутий комплекс меншовартності. Людям, просто подумайте про це, людям, в яких комплекс меншовартності немає, до них це застосувати неможливо. І зараз я вам поясню, що саме. Нещодавно знову в Ютубі мені попалося якийсь Comedy Club, чи що, я так розумію, це московський він чи російський, і вони робили там якийсь шарж на фільм американський «Рембо», да, з цим голосом, начебто перекладача цього 90-х років. Хто пам'ятає, коли були ці відеокасети, як це все перекладалося. От. І там був момент, коли прийшов начебто цей полковник, який зове, там, кликає цього Джона Рембо знову спасати, там, врятувати все людство, всю країну, всі на нього дивляться, все таке. І він йому каже, що це буде коштувати, я тобі дам за це там $100,000, да? От. І нагадую, це російська комедійна якби сценка. І він відповідає: ні, я працюю виключно за рублі. І це воно якби смішно, бо всі розуміють, що рублі вони не такі якби цінні, як долари. Да? Но реакція залу була така, що було видно, що вони пишаються цим, що вони, незважаючи на абсолютну нісенітницю цієї ситуації, нонсенс, абсолютний нонсенс, фінансовий, да, математичний, будь-який, вони пишаються тим, було видно по реакції залу, що їх це зачепило заживе, що їхні рублі, вони можуть бути цінними і навіть цінніші, ніж долар. Чи не нагадується вам іноді деякі сценки і номери коміків українських того ж 95-го кварталу або навіть Дізель-шоу, коли вони починають маніпулювати вашим комплексом меншовартності, коли вони починають кидати вам кісточку і вам груди розпирає від гордощів? Ви повинні зрозуміти одне. Традиції є у всіх людей, у всіх націй. Навіть якесь африканське плем'я там останнє має свої багатовікові традиції. Це не є якимсь виключною характеристикою народу або нації. Герої є теж у всіх. І люди, які щось придумали, є у всіх. І все, що завгодно, розумієте? А от чого бракує, треба фокусуватися насамперед над тим, чого бракує. І не дозволяйте тим, хто прекрасно знає ваш стан, що ви є скелети, які вийшли з Бухенвальду, пропонувати вам якісь дольчі габани і казати, ви будете дуже класно в них виглядати. Ви не будете в них виглядати класно, бо ви дуже худі там за якби межами анорексії. Вам треба спочатку відновити своє тіло, а потім вже можна щось вдягати, приміряти і гарно виглядати. Не вірте цим людям. Ці люди маніпулюють. Ці люди просто дають вам цю конфетку, щоб вона у вас от зараз одразу була, щоб у цей момент ви відчували себе краще. Люди маніпулюють вашими національними почуттями.
як це було в випадку Саакашвілі. Дуже легко, не напружуючись, Мінстець і всі, хто стоять на охороні інтересів олігархату, яким Саакашвілі, як політик, нес, ну, я думаю, на найвеличшу загрозу на той момент. Найбільшу загрозу. Їм навіть не прийшлося дуже важко працювати. Люди з комплексом меншовартності підхопили девіз про гастролера. Ніякий він не українець. Та він взагалі чужинець. Та він взагалі там гастролер. Та він грузин. Грузин українця не зрозуміє. І купу-купу цих отруєних стріл ці люди підхопили з радістю та почали знову самі себе колоти та інших. І це включно націоналістичні, патріотичні організації, всім відомі, які теж заявили про Саакашвілі в один унісон з крадіями, брехунами і боягузами, які захопили владу в країні. Розумієте? Таких прикладів дуже багато, і я пояснюю, що коли ви ще скелетики з Бухенвальду, ледве тримаєтесь на ногах, вас коркою хліба, ну, добре, мішочком гречки, чи ще чимось. Гречка ж вона буває в різних різновидах, розумієте? Комусь просто конвертик, комусь ще що. Дуже легко на вас впливати. Вам треба пройти реабілітацію. Вам треба стати міцніше на тіло і на мізки. Тоді на вас впливати буде не можна. Тоді не треба буде там Рустаму якомусь і ще комусь вести багатогодинні етери і щось вам пояснювати. Бо у вас буде багаж в голові. У вас буде серйозна в голові платформа. І тоді ви будете сфокусовані лише на алгоритмі дій, який повинен, за вашим логічним мисленням, привести до того чи іншого результату. Ви будете гуртуватися навколо алгоритму дій, а не навколо якоїсь особистості, якоїсь яскравої обгортки, чергової конфетки, яку ще треба розгорнути, спробувати, пожувати і, може, навіть знову будете вимушені виплюнути. Зрозуміло? Так що, такі от справи. Кому що не зрозуміло, я вам можу зараз ще раз пояснити, якщо в кого є питання з цього моменту. Дай 100 тисяч доларів для реєстрації ЦВК, я обнародую доленосну програму. З приводу програми, уповільнив я зараз хід її написання. І обіцяв я до 10 січня її опублікувати, і я передумав по двом причинам. Перша причина – це те, що чим більше ми знаємо, тим більше ми розуміємо, скільки ми ще не знаємо. Я почав зараз вивчати курс Гарвардського університету з державного менеджменту. Багато цікавих моментів для себе відкрив нових, і мені це треба все це обдумати, опрацювати. Це перше. По-друге, знову щось вкрали, знову, що там, Юлія Тимошенко вже заявила, що ставши президентом, вона одразу з народом збирає референдум там проти цієї Верховної Ради. Ну, аби воно йшло на користь, розумієте, мені там не шкода, що якийсь політик або політична партія знову щось там вкрала, бо навіть не вважають за потрібне посилатися на автора ідеї там, або якогось дії, або алгоритму. Мені шкода не це. Мені шкода це, що це просто буде використано в предвиборчій кампанії з метою набору голосів, а зроблено не буде. Бо одна справа – робити декларативні заяви, пусті, тобто, да? А друга справа – робити заяви, які треба виконувати. Я не думаю, що Юлія Володимирова відноситься до тих політиків, які роблять заяви, які вони потім вважають обов'язковими до виконання. Ну, в цьому від Петра Олексійовича та інших вона нічим не відрізняється. Що ще тут? Як оціните конфлікт Ротшильдів і Рокфеллерів? Пан Тім Влас, я думаю, що вам, якщо навіть давати якусь їжу, то ви просто помрете. Я думаю, що вас вже вилікувати неможливо. У вас шкіра та кістки лише залишилися і все.
Рустама, навчи нас жити, дай мені 100 тисяч доларів, я зареєструюся в ЦВК з найпрекраснішою програмою. Пан Олег Онуфрієнко, ви можете свою прекраснішу, найпрекраснішу програму написати без 100 тисяч доларів, і люди оцінять, яка вона у вас найпрекрасніша. Я навіть обіцяю, що я привлеку своїх американських колег, і вони почитають вашу програму і дадуть свою оцінку, і навіть я її оцінювати не буду, бо... Ну, ви всі дуже розумні, дуже грамотні, і, здається, от дай мені 100 тисяч доларів, я гори перевернув. Ну, спробуй написати цю програму. Ну, так, щоб вона відрізнялася від комуністичних гасел Порошенків, Тимошенків, інших претендентів, бо там інакше, як по-комуністичні, ніхто нічого написати не може. Напиши мені, як ти будеш судову гілку влади реформувати. Мені цього достатньо буде. Патентуйте ідеї. Ідеї національно-визвольної боротьби, вони не патентуються. Національно-визвольна боротьба, вона не приватизується. Націоналізм, він не приватизується. Деякі люди, наприклад, свободи вважають за нормальне казати «ми». Там представляємо якби всіх націоналістів України, і ми заявляємо «ні, не може так ніхто казати». Немає права. Добре, надішлю. Ну, надішліть, будь ласка. Да. Тім Влас, дякую, вижив в ЗСУ. Хто зацікавлений у війні в Європі? Ну, у війні в Європі ніхто не зацікавлений, пан Тім Влас. А де йде війна? Ви з війни повернулися? Ну, для вас це війна. Пройдіть по Києву ввечері, да, зайдіть в караоке і подивіться, яка для них війна. Нема ніякої війни? Це для вас війна? Ви не розумієте? Оці... Це називається подвійні стандарти. І ми розмовляємо і вчимо про те, що їх не повинно бути. Це для вас війна. Ви стріляли, вас стріляли, ви життям своїм ризикували. А на Хрещатику, в цій, як його там, мафія, чи як цей бар називається, караоке-бар, підіть ввечері, і я думаю, що ну, вас почне нудити. Там війни ніякої не було, і немає, і не буде. Запросіть до спільного теру та поспілкуйтесь, нехай люди почують Максима Голосного. Максима Голосного можна почути. Нещодавно був якийсь форум, який збирала, до речі, одна з тих, кого ми підозрюємо в нашому руху, яка працює на СБУ. Яка, коли Бубенчик не приїхав в Київ, вона ходила і всіх телефони та адреси записувала. Вона ж приймала участь, він це оголосив навіть. Оксана Герасимчук, здається, її звуть. Вона ж щось там для Голосного організовувала. Там все там вже ведеться куди треба. Неже вам не зрозуміло. Максим Голосний, якщо в нього просто нема досвіду, то він ще дуже наївна людина. Якщо він думає, що олігархи там чи їх орган під назвою СБУ дозволить йому вчиняти якусь серйозну загрозу їх правління. Цього не буде. Його поведуть, доведуть, приведуть. Натиснуть на його слабкості, а слабкості є у будь-якої людини, да? Скажуть, що слухай, так весь світ працює, і він повірить. І знайдуть, щось знайдуть. Так що не поспішайте закохуватися. Ви за націоналізацію чи приватизацію? Оксана Мельник мене питає. Пані Оксана Мельник, якщо ви маєте на увазі націоналізацію як комунізацію, соціалізацію, я проти цього. Вам комуняцькі терміни, оцими уколами в мозок, да, оцими ін'єкціями, замінили на щось таке, що от націоналізація повинна належати державі. Нічого державі належати не повинно, тому що ви повинні сплачувати це своєї кишені, і ви ще повинні зарплату тій людині, яка піде, нічого там робити не буде, теж сплачувати своєї кишені. Тому не придумуйте цю комуністичну маячню, націоналізацію, акції якісь там, колективну, забудьте всю цю
власність, забудьте, колективна, від слова колективізм, комунізм, соціалізм. Ці моделі економіки приводять до криз економічних, потім політичних, військових, соціальних, гуманітарних. Чи не навчило вас те, що ви в Бухенвальді були стільки років? Чому вам знову хочеться на цей пайок перейти? Я не розумію це. Вчіться у американців. Будь ласка, вчіться у американців. Вони теж це випробували. Ну і були часи, коли вони і об'єднували там ці орудія производства. І те робили, і те. Вони все це пропробували, нічого не працює. Працює індивідуальний інтерес. Все. Оце бажання людей жити краще, треба обернути в красиву обгортку законів, які це підтримують і карають, якщо ти при цьому лізеш в чужий город, да, починаєш щемити чужий інтерес. І все буде працювати. Не займайтеся кулібінщиною. Я за те, щоб все, за виключенням абсолютно необхідного, було приватним. Армія не може бути приватним. Так, то армія повинна бути державною. Бараки, де розташовується армія, не можуть бути приватними. Вони повинні бути державними. Все. Все інше. Не придумуйте маячні. Дороги ремонтують в Сполучених Штатах приватні фірми, в яких працює від 3 до 15 людей. Ну, іноді більше, іноді вони там по всій Америці. У мене дуже добре мої знайомі працює в такій компанії. Вони ремонтують дороги в своєму штаті Нью-Мексико. Платять їм з державного бюджету за їх роботу. Роботу вони роблять якісну. Гарантія на 10 років. А у вас ходять якісь одоробли, не бриті, не голені, з перегаром, так звані комунальні працівники. У вас комунізм, і ви ніяк його позбавитися не можете, і навіть в думках у вас нема від нього позбавитися. Чому? Тому що ви скелетики з Бухенвальду, вам треба спочатку поїсти здорової їжі, поправитися тілом та серцем та душою. От тоді ви будете здатні приймати нормальні рішення. А зараз ви худенькі скелетики, і ви думаєте, от націоналізація чи приватизація. А де національна доктрина? Слів-то ви понабиралися. Господи, от вам, вас накололи дуже добре. Максима Голосного, підтримуєш Рустама? Повторюю, я людина, не знаю. Що ви будете робити з кредитами, якісь набралися всі, хто був у владі дотепер? Треба роздивитися, що це були за кредити, на що вони йшли. Якщо ці кредити просто розікрали, як це було з першим траншем МВФ при новій владі, значить ці людей треба конфісковувати все це майно рішенням оновленого українського суду або народного трибуналу, як я його називаю, відправляти їх як покарання та приклад для інших на пожиттєві каторжні роботи, бо життя їм не вистачить, щоб розрахуватися цими боргами, а за формулою, якою надається скільки місяців каторжних робот, це рахується мінімалка на той момент, коли вкрав, да? І в місяць оце він цю мінімалку відпрацьовує. Тому, якщо треба там 5 тисяч місяців, на що явно життя не вистачить, то, значить, треба було не красти. Правильно? От. І з західними партнерами завжди вони будуть відкриті до перемовин для того, щоб скасувати велику частину боргу, яку частину треба буде повернути. Велику частину боргу вони скасують, або можна договоритися відносно співпраці, наприклад, для розбудови шляхів чи ще що. Вони зацікавлені в тому, щоб Україна була сучасною, розвинутою державою. Тоді вона інтегрується в загальну систему. Загальна система стає ще більш міцною. Вони в цьому зацікавлені. Тому вони будуть і спонсорувати, і гранти, які не треба повертати, надавати, і все. Але все це вони будуть робити не за примружені очки і обіцяночки Петра Олексійовича Порошенка. А це вони будуть давати уряду людей, який обіцяє та виконує, який не бреше і який чітко вказує, які шляхи, які кроки вони збираються робити і яку модель вони беруть за зразок. Таким людям вони давати це будуть. Брехунам вашим та крадунам давати вони нічого не збираються і дають по мінімуму, аби там колапси не наступили.
Ви будете продовжувати брати кредит. Ясно. Давайте на лікування, пані Оксана. Лікуватися треба. Інформаційна війна зачіпає навіть США, ЄС. Чи є загроза чергової World War? Тім Влас, я вам поясню, що вам в окопах там дуже багато чого наговорили. Ніякої загрози, ніякої війни не є і її не буде. Бо фінансові інтереси груп, як олігархів в Росії, як олігархів в Китаї, так і олігархів в Сполучених Штатах Америки, але олігархат американський дуже сильно відрізняється від українського або російського, ви розумієте це. Війна не є вигідною. Націоналізацію, як в Ісландії. Пані Оксана Мельник, Ісландія – це 3 9-етажки. Це 3 9-поверховки. І перед тим, як робити якусь націоналізацію, як в Ісландії, треба себе порівняти з Ісландією. В Ісландії, коли дізналися про те, що прем'єр-міністр, який в результаті революції прийшов до влади, має офшорні рахунки в Панамі, вся Ісландія, всі 3 9-поверховки вийшли на вулиці, да? І він пішов геть. В Україні нічого цього не сталося, і Петро Олексійович ще думає про другий строк. Тому не порівнюйте себе з Ісландією. Як в Ісландії не буде. Буде як Сан-Франциско. Буде як Сан-Франциско. Повісити перших, прийдуть другі, шах ліво, шах право, повісити тих, а треті вже почнуть працювати. І власність вся приватна. Вітаю, Рустама. Чи гадаєте ви, що нам дорого обійдуться фрегат тепер? І дайте відповідь, як справжній Naval Analyst. Я не знаю, з ким я маю справу, я про це питання нічого не знаю, тому відповіді я дати не можу. І взагалі я дивуюсь, звідки ви знаходите час на всю цю маячню. Давайте повчимося в Ісландії. Ага. Ну-ну. Є значення, хто з кандидатів в президенти буде вибраний 31 березня чи ні. Немає ніякого значення, прийде чи та, чи інша група, яка буде робити все те, що робили попередники. Чому футболка з таким поганим словом? А чому воно погане? Чим є держава в США? Яке співвідношення держави і корпорації? Я лекції зараз вам читати не буду. Сідайте та вивчайте. Як можна змінити медичну реформу на нормальну реформу, яка буде працювати на людину? Дивіться, у вас, яку б не робили реформу, нічого зробити не можна, тому що люди за свою працю отримують 1/10 того, що ця праця на міжнародному ринку коштує. Тому у людей дуже мало грошей. Коли у людей мало грошей, то й податків, відповідно, вони можуть дуже мало заплатити. Вони не можуть купити собі там страхування медичне нормальне. Медичне страхування в корупційній країні не працює, це будуть вкрадені гроші, замість того, щоб воно працювало, як це працює в Сполучених Штатах Америки, наприклад. Там страхувальних компаній вкрасти гроші нікому навіть таке в голову не приходить. От. І залишається їм лише імплементувати радянську систему, коли держава оплачує медичні послуги за населення. Тобто ці послуги надаються вам безкоштовно. Як вони надаються вам безкоштовно, ви знаєте, вас в палату покладуть на ліжко, а от якщо шприц якийсь треба, да, чи якісь процедури, я сам це все пройшов, я спеціально ліг в державну лікарню в 15-му році, щоб подивитися, що у вас відбувається з медициною. І, ну, мало мені не показалося. Ну, так що все питання в тому, що ви за свою працю нічого не отримуєте, як всі нормальні люди. Коли ви не отримуєте, то вам і витратити нема що. Коли вам нема що витратити, і навіть на податки, то і в державі нічого нема. Розумієте? Ну як, відносно. От. Для такої багаточисельної держави бути такою бідною, саме причина в тому, що у вас нема лібералізації вашої праці і винагороди за цю працю. От і все. Все дуже просто. І це багато платформ, це сходиться, якби. А от як це поміняти, платформи в цьому відрізняються. Не якісь там відносини між державами та корпораціями, не якісь там націоналізувати чи не націоналізувати. Вам треба створити умови, де ви можете ставати багатими людьми. Кращих умов, ніж американські, на сьогоднішній день не існує.
не існує. Не в Ісландії, не в Швейцарії. Да, багаті люди є звідусіль. Но для простої людини розбогатіти, мрії свої втілити, таланти свої втілити, спитайте у швейцарця, у ісландця, у німця, у француза, у британця, у кого завгодно. І вони вам пальцем кажуть в одну сторону. В сторону Сполучених Штатів Америки. Тому треба брати найкращий досвід створення таких умов і застосовувати його. Тоді, коли ви станете заможніми, коли ви будете заробляти 70 тисяч доларів на рік, як сім'я, хоча б 70 тисяч доларів на рік, тоді ви і податки заплатите, з яких можна, тоді ви медицинську страховку собі купите і скажете, я не хочу ніякої державної безкоштовної медицини, я хочу заплатити моє страхування, 500 доларів на місяць за мою сім'ю, і в висококласних клініках, шпиталях, лікарнях, у висококласних спеціалістів лікуватися. От і все. Все впирається в це. А ви цю причину першу не розумієте і починаєте боротися з наслідками і ніякої позитивної, якби, рішення цієї проблеми не буде. Іди в президенти, ми скинемося, бо реально нема за кого голосувати. Пан Михайло, дякую за пропозицію. Не можу, бо закон України мені не дозволяє. Закон України дуже чітко захищає, якби, олігархічні, скажімо так, методи правління. Тому вони чітко проміркували про те, щоб люди з діаспори не могли приймати участь у політичних процесах. Тобто політика проста. Давайте гроші і навчіть нас жити. Рустаме, ваш рух не планує долучити спеціалістів для реабілітаційної допомоги нашим воїнам, які повернулися з війни, психологічну допомогу з подальшим луванням міг ваша лава. Це була б добра альтернатива до чисельних суїцидів. Якщо бачиш мету, з'являється сенс у житті. Пані Ірина Корольова, дуже ваша думка, я вважаю, важлива. Я повністю погоджуюсь з цим. І вам дякую за ініціативу. Но в нашій організації ініціативу виконує, як правило, той, хто її запропонував. Пані Ірина, я не знаю, чи ви відноситесь до нашого руху чи ні. Я вам пропоную звернутися до очільників благодійної служби. За кордоном це Микола Рабачок з города Сіетл, Вашингтон, з міста Сіетл. А в Україні це Ірина Піліпішина. Будь ласка, зверніться своїми пропозиціями і готуйтеся очолити цей процес. Я думаю, що він повинен відбуватися під егідою і під командуванням саме, тобто в структурі благодійницького корпусу Української національної армії. І, будь ласка, я з вами повністю погоджуюсь і давайте залучати таких спеціалістів. Ну, я так розумію, на добровольчих якихось засадах, тому що бюджету у нас немає великого, грошей у нас немає на це. І я думаю, що навпаки ці люди повинні, якщо вони таке, ну, згодні, погоджуються на таке, вони повинні просто жертвувати своїм часом, своїми знаннями для того, щоб працювати з такими воїнами. Плюс, звісно, що ветеранів Збройних сил, які приймали участь у війні за незалежність України, наша величезна до них повага, і наші двері для них завжди відкриті, не обов'язково там звертатися навіть до спеціалістів, будь ласка, приходьте, і я впевнений в тому, що ви зустрінете теплу атмосферу побратимів та посестер, і знайдете цей сенс життя, який, може, в якийсь момент ви втратили. Ласкаво просимо. І, пані Ірина, прошу вас звернутися до відповідних очільників структур і очолити вашу пропозицію. Дякую. Чи знаєте, як побороти організоване злочинні групування? Таке абсурдне явище, як вори в законі, бо, по суті, вони керують на пострадянщині. Це може побороти нащадок СБУ. СБУ буде реформовано в абсолютно нові структури правоохоронні, і Державне бюро розслідувань майбутнє повинно з цим боротися, і воно поборе, так як це зробило ФБР з італійською мафією в Сполучених Штатах Америки. Досвід дуже багатий є цієї боротьби.
Якщо не голосувати за деякого з кандидатів, остається Порошенко. Порошенко автоматично не остається. За нього треба голосувати. Не придумуйте дилеми там, де її немає. Рашисти окуповують Україну з 19-го року. Всі закони та маніпуляції з власністю з тих пір на підставі радянських законів. Як ви ставитесь до скасування всіх законів з 18-го року? Ставлюсь позитивно, пан Віталій. І я за те, що нащадкам власників, яких більшовики відібрали, знищивши їх фізично або змушивши їх іммігрувати, нащадкам цих повинно бути повернуто майно. Те, що від нього залишилося. Досить більшовизму і більшовицьких експериментів на землі України. Хто буде кандидат від Національного конгресу? Повторюю, кандидату, я не думаю, що буде кандидат від нас на ці вибори. Ми просто не встигаємо. Навіть у нас є достойні люди. Ми не встигаємо зробити їх достатньо відомими для того, щоб був будь-який шанс. З тих кандидатів, які існують, я, наприклад, своє бачення вже сказав, голосувати за людину, яка занадто багато має навичок з суспільства брехунів, крадунів та боягузів, є черговою помилкою. Тобто американські платники податків марно витрачають 700 мільярдів щороку на армію. Пан Тім Влас, я не знаю, в яку саме ви мене дискусію намагаєтеся втягнути. Я вам пояснюю, що вам це не вдасться. Я з вами дискутувати ні про що не збираюся. Я прекрасно знаю, на що я даю свої податки, на утримання якої армії, яких збройних сил і які перед ними стоять цілі. І мене все це влаштовує, і я добровільно ці гроші даю. З вами дискутувати, чому я даю ці гроші, які кількості і для чого ця армія існує, я не збираюсь, тому що ви про це абсолютно нічого не знаєте. Ви не читали якихось інтернетних посилань. Посилання інтернетні не заміняють знання. Кримінал треба посунути від влади, на мою думку, і Зеленський – це шанс. Не знаю, Зеленський, який бреше, якщо це шанс, щоб впоратися з криміналом, то що я можу сказати? Це як з пластиліновими томагавками індіанці намагаються побороти армію США 200 років тому. Я думаю, що в них із справжнім це не вийшло, а з пластиліновим то... Чи можна найняти приватну армію? Для якої мети? Не знаю. Немає ніяких приватних армій, які можна найняти. Це може Голлівуд вам там щось показує. Рекомендуєте українцям іммігрувати в США отримувати грін-карт? Не рекомендую. Отримати грін-карт дуже важко. Чому я повинен людям рекомендувати? Кожна людина повинна сама для себе вирішувати, наскільки безпечно в США. Пан Тім Вілас, будь ласка, будь ласка, облиште ці запитання, я не знаю, п'ятирічного хлопчика. Рустаме, я програму надіслав, знайомся і підтримую. Менше слів, більше діла. Пан Олег Онуфрієнко, програму я вашу прочитаю, ознайомлюсь, підтримувати не обіцяю. Чому я повинен її підтримувати? Менше слов, більше діла. Що ви ці більшовицькі мені лозунги закидуєте? Мені чомусь американці ніхто не каже, підтримуй, менше слов, більше діла. Щось тут по-іншому люди спілкуються. Я хочу, щоб ви навчилися спілкуватися саме так, як спілкуються вони. Не американською, англійською, а українською, але саме так, як спілкуються вони. Чи можуть в США прийняти 10-20 мільйонів білих мігрантів з України? Ясно. От що роблять ці уколи мозок з людьми. Людмила Пілепішина. Я сказав, що Ірина. Я вибачаюся, якщо я помилився. Да, Людмила Пілепішина. Да, звертайтесь, будь ласка. С
Світлана Куля. Щодо реабілітації, скажу, я пропонувала, але платний психіатр Петро Українець відмовив. Ну, Петро Українець у нас нащадок вояка УПА, який, як я розумію, це як у випадку з Чорноволом, батько одне, син друге. І нащадок вояка УПА пішов в НКВС, жалітися на своїх побратимів. То це як називається? Стукач, да? От. Як ви ставитеся до Кошулинського? Я вже 10 разів це казав. Кошулинський не прийме програму Ташбаївського руху. Так, да, бо там треба радикальні деякі рухи робити, якби політичні. Не в плані як організація, а в плані як дія. А люди свободи на ці дії не здатні, я впевнений в цьому. Ну, не всі, а я маю на увазі саме Кошулинський, Тягнібок та політична рада, яка приймає там рішення, колективний орган. Рустам, я 26 червня надсилав свою програму, ти її переглянув. Будь ласка, ще раз подивись. Окей, пан Олег, якщо я дивився, якщо я нічого не відповів, то це, мабуть, ще добре, бо я можу відповісти, і вам це не сподобається. Наперед вдячний. Я почитаю вашу програму. За кого голосувати, куди Крістіаніну податися? Я ні за кого не збираюсь голосувати. Ну, це моє власне рішення. Ті реформи, які вони приймають, нелегітимні, тому що в залі ВР дуже мало депутатів. По-перше, вони не приймають ніяких реформ, вони не приймають закони. Так, ці закони нелегітимні. Якщо, наприклад, ради цього скликання, вони нелегітимні з моменту розвалу коаліції. Порушення Конституції України, яка ці моменти, до речі, прописувалися саме з Конституції інших країн, вони продовжили свою роботу вже нелегітимно, вони начебто там підлатали, начебто тушик якийсь завели в якійсь партії і начебто в них зберегли коаліцію. Насправді, коли коаліція розвалюється, повна відставка Кабінету міністрів на чолі з прем'єр-міністром повинна відбуватися і перевибори в країні, в парламент. Це і є частиною справжнього демократичного процесу. Це означає, що вони не впоралися своїми завданнями. Но наші брехуни і крадії придумали якісь методи неконституційні, начебто зберегти коаліцію, начебто зберегти цей склад Верховної Ради, який є з того моменту нелегітимним. Це вже 2,5 роки пройшло. Тобто всі ці закони, які вони приймають, пояснюю, будь-який старшокурсник американської law school, юридичної там освіти, легко докаже, що вони всі не мають ніяку абсолютно юридичну силу. Бо вони приймалися зібранням людей, які не мають на це повноважень. Якщо ні за кого, стається Порошенко. Знову ви на своєму. Ну, що я можу сказати? А чи ви займаєтесь? Чим я займаюсь в Штатах? На футболці написано, чим я займаюсь в Штатах. Хто стирає коменти? Кому це вигідно? Не знаю, пані Любов, хто там що стирає, кому це що вигідно. На цьому, якщо нема інших запитань, я хочу вам подякувати. Я думаю, що мої думки зрозумілі. Нужно запускати бізнес, направлення 90% доходів на розвиття руху. Його треба запускати, якщо такий бізнес запускати, його треба запускати за кордоном. Там, де він захищений справжнім юридичним полем, а не тим, що називають юридичне поле в Україні, а насправді там влада того, хто прислав своїх рейдерів. Ударна віносець. Я вас дуже прошу не переліковувати факти, які всім давно відомі. Це не є конструктивною діяльністю. Ви просто, пишете про те, про що всі знають і так. Розумієте? Як здавали аеропорти, і Луганський, і Донецький, це все знають. Дуже агресивна агітація була за Бубенчика. Ви відчуваєте відповідальність за те, що ваші обіцянки не мають потім логічного завершення. Обіцянки чого? Я агресивно за Бубенчика не агітував. Я Бубенчика вважав порядною людиною, я Бубенчика вважав героєм, і про це я казав,
Що значить агресивне? Я вам двері не дзвонив, двері не стукав, на вулицю вас за руку не витягував і нічого там вам особисто не розказував. Я використовував свою сторінку, скільки міг, тому що це було рішення Конгресу. Рішення Конгресу я підкоряюсь. Якщо ми обрали єдиного кандидата, значить ми всі гуртуємося навколо нього. Такий був алгоритм, таке було запропоновано, з цим було погоджено, узгоджено. І саме таким чином і треба діяти для того, щоб прийти до якогось результату. Людина, на жаль, суспільство брехунів, крадунів та боягузів показала, що наслідки життя в цьому суспільстві на ньому також відобразилися. Ну, далі ми зробили прозоро всю процедуру, щоб люди зрозуміли, що подвійних стандартів не буде, брехні не буде, ніхто не з ким шушукатися, договарюватися і косметично це все прикривати, щоб інші не бачили, не буде. В чому тут проблема, я не розумію. Які обіцянки? Хто вам давав які обіцянки або гарантії, пана Світлана? Ніхто вам ніяких обіцянок і гарантій не давав. Якщо йшли люди, агітували, хто як вміє, то я повторюю, що ці люди з суспільства брехунів, крадунів та боягузів, вони агітували так, як вони вміють. Деякі з них, може, чогось вам наобіцяли, тому що люди ще не звикли, що треба бути дуже обережним з обіцянками. До мене які претензії? Я вам нічого не обіцяв. Це країна, і чи варто нею гратися? Давайте не будемо гратися, давайте нехай Порошенко буде всіх вести, як могутній лідер, куди він там всіх веде. Давайте не будемо гратися. Якщо це, слухайте, давайте це на машину часу вас посадимо, і ви перенесетеся в 1776 рік, зайдете в Індепенденс Холл в місті Філадельфія і скажете ще майбутнім батькам американської нації, що це країна, це колонії, може не треба гратися з ними. Може їм не варто було гратися. Слухайте, залишатися під захистом наймогутнішої країни світу, Великобританії. Ви бачите, які ми всі грамотні. У вас дряве відро, повне лайна, але з ним не можна гратися чомусь. Чи є у вас відчуття відповідальності за те, що по великому рахунку ви дурите людей, принаймні, з випадку з бубенчиком? В чому вас хто обдурив, я не розумію. Запропонували кандидата, і коли цей кандидат не впорався з високими стандартами, які на нього були покладені, сама ж партія, або рух, або організація сама ж заявила про те, що ми не можемо більше його висовувати. В чому тут? А, конфетку не дали. Потягнулась рука з конфеткою і назад відсмикнулась. Оце вас обманули. А, ну, то що я? Тобто нам треба було все довести до кінця, а потім бубенчик би взяв би собі на 7 тисяч доларів, да? А 700 мільярдів доларів з бюджету за 5 років. І от тоді все було нормально. Наша совість була перед вами чиста. Да? Ну, ясно. Ти бачиш, як ми маніпулюємо гарно? Пані Світлана, не придумуйте маячні. Якщо ви не розумієте і не бачите, то що можна, що вам можна пояснити? Вам треба реабілітацію проходити. Ви, у вас, ну, ви анорексик, у вас, ну, шкіра та кістки. Це ж треба так перекрутити все. Вам навпаки все намагалися зробити чесно та прозоро. Ця процедура слухань в прямому етері. Такого жодна партія в Україні ще не разу не робила. Жодний політичний рух. Вони все вирішували кулуарно. Ми все це вирішували в прямому етері перед вашими очима. І ви ще когось звинувачуєте в тому, що до вас відносяться нещиро, якісь штампи накидали, обіцянки, які ви не виконуєте. Які обіцянки? Вам сказали, є шанс. Потім цей шанс закінчився. Все, людина не відповідає. Не будемо ми в крісло пілота саджати того, що, хто тільки модельку самоліта керував. А сам за штурвалом ніколи не сидів, як з'ясувалося. В чому обман? Якась маячня повна. Рустам, повтори, будь ласка, про те, що попереджав Геращенко про вибухівку в аеропорту, хай люди знають. Ну, це був випадок, коли я з Геращенко ще спілкувався по
телефону чи скайпу, я не пам'ятаю, Сполучених Штатів Америки, і в мене було достатньо, якби в мене працювали люди, які мені інформацію давали з цієї сторони, також сепарів. Це люди, які не довіряли нікому в Києві, не довіряли нікому, бо ну, вони ризикували своїм життям, здобуваючи цю інформацію. І цю інформацію вони мені доносили напряму через канали засекреченого зв'язку. В Донецьку в мене були люди, в Луганську, я тобто сидів на всі ці розвід інформації, і мені вони пояснили ситуацію з аеропортом, що там готують якби ну, фінальний крок, тобто буде вибух великий, закладена вибухівка, з декількох джерел я це отримав. Коли я подзвонив Геращенко серед ночі і почав йому вимагати емоційну досить, що треба людей терміново від з терміналу відвести, там нема вже що захищати, там вже залишився маленький клаптик і абсолютно вже немає ніякого там. То він мені сказав, ти що, Рустам, думаєш, що там їх 500, їх там всього 50 людей. І я, чесно кажучи, навіть не знайшовся, що на це відповісти, бо в нас нема в Сполучених Штатах різниці 1 чи 500. В Україні серед цих ментальності цих людей є велика різниця, чи це 50, тоді можна кинути на призволяще, я так розумію. Хай напорюються за те, за що боролися. Да? А якщо 500, то тоді да, буде більше резонанс в пресі, да, тоді треба щось робити. От, я був в шоці з цього. Ну, це було відкриття очей моїх на те, хто прийшов до влади після Майдану. Приснився сон, виберуть вже українського президента, що зламає, починаючи з 19-го року, хребет клептократії, олігархату, пік реформ, 20-й рік. Ну, снами та молитвами нічого не змінити, вибачаюся. Ще раз, за що ви живете в Штатах? В Штатах я живу за те, що я, як афірюга, професійний, обманюю українців, і українці мене утримують, і за це я живу. Отримую я мільярди доларів в конвертах, по-перше, від Порошенка, я працюю на Порошенка, я працюю на Путіна. Там, якщо не вірите, в інтернеті можете знайти купу посилань, там прекрасні журналісти з купою доказів, ну, якби просто докази у вигляді їх слів. Путін мені в конверті дає зарплату, багато людей мене питало, скільки він мені дає. Порошенко мені дає зарплату. А коли мені не вистачає, то я ще розвожу як лохів український народ, тому що вони дуже ну, нерозумні, їх дуже легко розвести. От, і вони мені теж скидаються там астрономічні суми, і за це я живу в Штатах. А як ви думали? А що ж тут, що чесною працею хіба проживеш в Штатах? Ні, це ж всі знають. Треба когось вдрючити. За те, щоб жити в Штатах, да. Кожен день спілкуватися з народом України, на жаль, не виходить, бо не вистачає того, що я наколюдую, нашахраюю, і що Путін і Порошенко мені в конвертиках насилає, і я змушений все ж таки ще працювати. І де ви працюєте? Роман Хопте мене питає. Зараз я не працюю в штаті Небраска, місто Лінкольн. Кожного дня я працюю в іншому місці. Яка різниця, де я працюю? В ЖЕКу не працюю, якщо це цікавить, або в податковій не працюю. Якщо більшість народу проголосує проти всіх, тоді всі кандидати знімаються, вибори відміняються? Так. Якщо люди голосують проти всіх, вони повинні розпочинати нову предвиборчу кампанію. Романе, чому ви так переживаєте, чи працює Рустам? Бо у комуністів треба, щоб всі працювали, інакше 3 роки в'язниці, а ви як думаєте? На рахунок Бубенчика, вірно, відповідь, хто як вмів, так і агітував. Правильно, люди бачили в цьому вихід з цього тупикового положення. Цікаво, в Штатах просто так жити не можна. Ну а чого можна, чому не можна? Живуть же люди. Що ви думаєте насчет Смішко? Вже сказав. Наталя Володкевич працює на мене. Попалила контору. Контору попалила. Там за балачки не платять. А пан Роман Хопта, а скільки ви років знаходилися фізично в Сполучених Штатах, що ви такий у нас експерт
по тому, за що і як платять Сполучені Штати, балачки. Пан Роман Хопта, покажіть мені хоча б свою ту візу, коли ви їздили, хоч день були в Сполучених Штатах, що ви будете розказувати. От вам і маєте. Ташбай відхрещується від відповідальності по Бубенчику, хоча всім відомо в тому ж Конгресі він був дирижером. Всім відомо, вам теж відомо? Ви, пан Сергій, були на Конгресі? Я там дирижував? Вам відомо, що я голосував проти кандидатури Бубенчика? Чи невідомо? Ну, добре. І от зараз він в одній дописці закидає, що напише маячню. Точно так він відкреститься по краху всього і так званого ташбаївського руху, а страдати будуть українські патріоти, а не він. Та ви мову вивчіть для початку, пане московського роти. Спочатку вивчіть мову, потім будете розказувати, страшилку цю робити. Ідіть, вивчайте мої лекції. Потім відео зроблю, мабуть, коротше, бо дуже довго, якщо 30 хвилин. Вивчайте лекції по логічному мисленню, по тому, як ви зараз зробили такі паралелі, які робити в критичному мисленні, в логічному, не можна. Да? Ви вже зробили якесь пугало і вже починаєте всіх цим пугати. Ви вже наперед все знаєте, як будете, і ви кажете, що я щось відхрещуюсь. За Бубенчика, якщо це пройшло повз ваші уваги, і я особисто вибачався, чого багато інших ніколи і не зробить. Хопта, Рустам фізичною працею заробляє на життя. Там нічого не треба нікому пояснювати. Окей, скільки ще експериментів треба провести, щоб ви знайшли правильного кандидата? Ще пару років і трошки заспокойтеся, бо саме в крісло пілота ви саджаєте людину, яка зроду літак не водила, а на борту люди. А я нікого в крісло пілота не саджаю, якщо ви це, пані Світлана, зрозуміти не можете. І ніяких експериментів я не проводжу. Який над вами було проведено експеримент? Скільки вам це коштувало часу чи грошей? Що ви починаєте маячню розказувати? Люди, до речі, які справді витрачали на це свої гроші і свій час, вони чомусь не жаліються, вони розуміють, в кому саме причина того, що сталося. Хто несе відповідальність за це? А ви, пані Світлана, скільки ви витратили, скажіть, свого часу, своїх грошей, що тепер ви розказуєте, що я або рух ташбаївський так званий, да, ставить на вас експерименти? Експерименти на вас ставлять ті, хто вам платіжки надсилає. Ви від мене платіжок не отримували, тому не розказуйте. Рустаме, напросись на інтерв'ю з Гордоном. Нашу, мені це не треба. Президента не йду, робити себе дуже відомим мені не треба, мене і так хто треба знає, да? СБУ мене дуже добре знає, МВС, от. Порошенко мене знає, да? Хто там, Касьянов сказав, я страшний сон Порошенка. На що мені гордо? Гордона поважаю за те, що він намагається якби в більш об'єктивну сторону викладати факти на своєму ресурсі. Но коли він особисто береться за справу, то там, ну, я бачу просто на рівні, він якби виводиться на рівень, може, який приємний українцям, да? На рівень цих скелетиків з Бухенвальду. Я це не розумію і не підтримую. Ми всі агітували, от Люсі Цаплюк пише, ми всі агітували, як могли, наскільки вистачило сили і вміння. Ніхто не винен, що Бубенчик виявився шахраєм. От і вся відповідь. Не мали, не белиць. Ви, гая-гая, з'ясуйте, якою мовою розмовляєте. Бо це якось щось таке незрозуміле, гібрид якийсь. Да, трак красень, порох теж купив, признавайтесь. Ну, каюсь. Петро Олексійович мене направляє своєю могутньою рукою, показує, в якому напрямку мені йти. Я думаю, що він і справді це робить в своїх думках іноді. Оце винуватись, пане Рустам. Працюєш як віл, та ще маєш відповідати комусь, за що живеш. Ну, пан Стас,
Я з вами погоджуюсь, я вам дякую за розуміння, і я вам поясню. Це люди з Бухенвальду. Розумієте, в них не просто з Бухенвальду, а доктор Менделе, тільки більшовицький, над ними попрацював. В них в мізках зараз таке твориться, це треба намагатися вилікувати, відновити. Якщо б ці два дописувача, з котрими я зараз якби в цю суперечку встряв, якби ці люди вивчили хоча б той курс, який я давав логічного мислення, вони б не могли б навіть ці запитання задати, бо ну, це абсолютно маніпуляція, нісенітниця, це притягування за вуха, це перебільшення, алегорії якісь, які не працюють в логічному мисленні. Вони б це не, ну, вони б навіть рота не відкривали, або там пальцем це не друкували. Ну, у людей цього нема. І це їм треба дати. Без цього ну, не вдасться нам нікого там обрати, знайти кандидата, побудувати команду. Не вдасться. Всі будуть лише одне одного питати, за що ти живеш, що ти там заробляєш, що ти те, замість того, щоб фокусуватися на тому, на чому треба фокусуватися. Да, читаючи деякі коменти, таке враження, що деякі європейські українці в лавках тільки з дерева впали з бананом чи проснулися, не розуміло, що. Ну, так я це і кажу. Я кажу, що ну, скелетики з Бухенвальду, треба щось робити. Рустам, не жартуйте на рахунок вашої праці, повірять. Ну, то, ну відсів зробимо, якщо повірять, то зробимо відсів. Двигаємося по лестнице не сразу на всю висоту, а ступенька за ступенька. Наступна сходинка, мені кримінальний президент. Про Гордон. Недаром не потрібен цей українофоб Гордон. Хіба що послати цього єврейчика подальше. Чому самошедшим продають компи, крім душі? Беріть приклад Китаю. Ні, не буду я брати ніякого прикладу Китаю. Люди, хто ж винен, що у нас таке суспільство, одні продажні. Ну, все з себе треба починати, та й все. Рустам, на рахунок твоєї праці задають питання, люди недорозвинуті, їх неможливо перевчити. Ну, треба, дивіться, треба спробувати. Не треба казати собі, все це неможливо зробити, все ці люди. Треба спробувати, надати шанс. Багато людей не розуміє, бубенчику, конгрес, не Ташбаєв, який був дирижером. Да, Ташбаєв складав порядок денний, Ташбаєв робив алгоритм праці. Но результат праці Ташбаєв не міг зрежисувати там, да, або всім пальцем казати, ось цього давайте оберемо. Ні. І конгрес обрав Бубенчика. І Бубенчику була надана величезний кредит довіри, повага від конгресу. І саме головне, шанс. Який Бубенчику був наданий шанс, мене дивує те, що він може навіть сьогодні цього ще не зрозумів. Може пройде ще декілька років, тільки тоді, коли він знову якби повернеться своїми спогадами в ці дні, ці місяці, він зрозуміє, який в нього був шанс і на що він його проміняв. Розумієте? І все. Ростава, напиши особливо обдарованим, зацікавлений. Шараш, глав, хламс, нас, збут. Це про місце роботи. Тому що вони ніяких доказів ваших не розуміють. Та я нічого не доказую. Я взагалі в порноіндустрію пішов на старості років. Ну, я вже майже ні на що не здатний. Я просто світло тримаю, там, свічку. І мені за це платять гроші. Ну, що я можу зробити? Ну, будь-яка робота ж почесна, правильно? Повільно знайдемо кандидата. Головне, об'єднуйтеся і тримайте. Правильно, правильно, пане Ігор. Рустаме, не звертай увагу на всяку дурню, бережи своє здоров'я. А чого? Я з дурнею сміюся, і з цього моє здоров'я покращується. Чого? З Бубенчиком Рустам повівся чесно, але питання в тому, чи з'явиться достойний кандидат з скелетикою. З'явиться. За декілька років, я думаю, що з'явиться. Я навіть зараз кажу, що є у нас достойні люди, але нація ще про них не чула і дуже мало про них знає. Ми можемо витратити цей час на те, щоб зрощувати лідерів і
робити їх відомими. Бюлетені немає пункту проти усіх, так що вибір або зіпсувати бюлетень. Ну, не знаю. Причина в тому, що Бубенчик недалека людина. Ну, щось в цьому теж є. Видно, нові випускники на Банковий. Ну, ви просите, екзамен на Банковий? Ну, пані Галина, ну, люди мають право задати будь-яке запитання. Никита Дмитриенко, вот я 1000 на бубенчика давал, и что, я понимаю, что твой выбор с одного раза не делается, шансов найти гидного на 1 миллион, а вы думаете, бац, я готов кандидат, так может и живем, так что хотим по-легкому и по-быстрому. Погоджуюсь с вами, пане Микита. А якщо ви давали на бубенчика саме на його рахунки, я думаю, що ви маєте повне моральне право звернутися до людини і вимагати свої гроші назад. Якщо ви давали свої гроші на той рахунок, який знаходиться в Сполучених Штатах Америки, ці гроші нікуди не пропали, бо вони під моїм особистим контролем. І якщо ви давали туди, і якщо ви хочете, щоб ці гроші було повернуто, ці гроші вам обов'язково буде повернуто. От. А люди, які, ну, більшість людей сказала, що вони ці гроші залишають на розвиток руху. Я думаю, що ці гроші, що там в Америці лежить, вони підуть на організацію другого національного українського конгресу. Люди, які витрачали кошти, свій час, ніхто нічого не каже, не обурюється. Всі знали, на що йшли. Я дала пропозицію поставити бубенчик на лічильник. Можливо, його спонукає на повернення грошей. Ну, лічильник – це трошки, скажімо так, якби відомі бандитські методи. Ми бандитськими методами не займаємося. Ми нагадуємо людям про те, про ту вчинок, який він зробив. Він зобов'язаний повернути гроші тим, хто вимагає повернення. Ті, хто продовжують в нього вірити, будь ласка, ніяких проблем. І ті, хто каже, що нехай він собі залишає, це немає ніяких проблем. Але є люди, які вимагають повернення грошей. Цим людям ці гроші він зобов'язаний повернути. От. Не знаю, про що він думає, кого він слухає, які поради. Це просто абсолютно елементарна, якби, етика. Будь-яка система державного управління є прийнята, якщо у владі порядні люди. Ні, я з вами не погоджуюсь. Будь-яка система державного управління створить у владі поганих людей. Система державного управління – це crucial point, це найважливіший пункт, момент, який він і закладає фундацію порядності або непорядності майбутніх очільників держави. Людмила Корнієнко, ви дійсно бачите себе президентом країни, а поруч з іншими зарубіжними президентами, як ви будете спілкуватися? Без образ. По-перше, я не бачу себе ніяким президентом ніякої країни. По-друге, якби я був президентом України, я б спілкувався з іншими зарубіжними президентами американською, англійською мовою, думаю, абсолютно нормально, адекватно, жартував би, сміявся з їхніх жартів. У мене не університетська мова, хто не знає, як у Порошенка, який розмовляє російську мову і просто перекладає це англійськими словами. У мене справжня американська англійська. Я можу сказати якусь сентенцію, яку Порошенко там, чи будь-хто інший в Україні не зрозуміє. Американці мене прекрасно зрозуміють, бо є у нас свої крилаті вислови, якщо можна так сказати. Спокійно можна спілкуватися. Справа навіть не в знанні мови. Справа в знанні ментальності. Я з цими людьми, які мешкають в Німеччинах, Франціях, Британіях, в Америках, я з ними однієї ментальності. Це я від вас, я дуже сильно відрізняюсь. Вас вводить в оману лише те, що я навчився, поставивши собі таку завдання, навчився вільно володіти українською мовою. Ну, я зовсім інша людина, зовсім іншої ментальності. І мої вчинки деяким людям можуть бути в якийсь момент до пояснення, якби навіть незрозумілими, тому що я дуже сильно від вас відрізняюся. Кандидат ваш мені не коштував ні часу, ні грошей. Навпаки, завжди була проти того. Пані Світлана, тому, будь ласка, всі ваші претензії напишіть на аркуші паперу і засуньте його самі знаєте куди. На цьому розмову закінчено.
будь ласка, ви не маєте ніякого морального, етичного права мати до мене будь-які претензії. Дякую. Я пропустив, що на рахунок Максима Голосного президента? Нічого. Давайте вивчимо, що це за людина для початку. Рустам, ви делаете своє діло і делаете його вірно з усіх сторон, навіть юридично. Другі люди йдуть своїм путем. Время розсудить, хто внес більшу лепту, но потомки наградят пам'яті всіх, причому достойно. Кому мінус, кому плюс. Я з вами погоджуюсь. Нас будуть оцінювати по тому, що ми після себе залишимо. Рустам, я пробував їх переконати. Неможливо. Пересварилися із знайомими. Це бетонна стіна. Пані Катерина, ключове слово – пересварилися. А для чого ви сварилися? А щоб переконати, треба не сваритися. Я нещодавно розмовляв з одним мусульманином. Я вибачаюсь, в мене починає... Я виключив двигуна, а на вулиці зараз мінус 12. І в мене стає тут прохолодно. Я навіть поклав цю кофту, щоб вдягнути її. Коли я виключив двигуна, щоб не було шумів зайвих. Ах, холодно тут, холодно. Розмовляв з мусульманином. І він каже, от ми не розуміємо цих радикалів, да, які там бігають, взривають, там ігілиці організовують і все це. Чому? Тому що, якщо ти хочеш віру якби, людей привнести, да, долучити, ти повинен продемонструвати позитив. Ти повинен продемонструвати переваги цієї віри, наприклад. Да? І тоді людина, той же християнин, він подивиться і скаже, ні, я піду до цих людей, бо вони більш чесні, більш щирі, да? Там, більш миролюбиві, більш принципові, там, менше в них цинізму, подвійних стандартів, брехні. Розумієте? Оце я з людиною розмовляю про це. Якщо ви когось переконуєте, яким чином ви можете з ними посваритися? Якщо ви з ними сваритеся, пані Катерина, я вже вам вказую, це ви їх не переконуєте, це ви диктуєте, насаждаєте їм свою точку зору. Цього робити не можна. Розумієте? Вибір не за вами, не ви можете змусити людину. Вибір за цією людиною, за вашим співбесідником. Спробуйте використовувати сократовську іронію. Сократ, нагадую, що він робив? Він прикидувався дурником, і він свого опонента задавав просто питання, які приводили опонента до того, що він сам розумів насінницю того, що він каже. Безглуздя того, що тої точки зору, на якій він стоїть. Розумієте? Спробуйте так, лагідно, не треба для цього сваритися. Якщо ви пересварилися, ви вже допустили помилку. Гнап агент Кремля чи ні? Ой, я не можу. Ой. Ви у агента Кремля питаєте, чи гнап агент Кремля? От мене... Вже оголосили, чи що? Вже гнапа оголосили? Ну. Я, до речі, первенство маю цьому. Мене саме перше оголосили в 15-му році. До Бубенчика про свої гроші я зверталася тричі, результат жодної реакції. Суцільне ігнорування з його боку. Ну, я вважаю, що це неправильно. Рахую тему про М. Максима Голосного поставити на перший план, розпочати об'єднання і підтримку навколо цієї кандидатури. Пан Валентин Галущенко, а я людину не знаю. І об'єднуватися, і підтримку навколо людини, яку я не знаю, я не буду. От і все. Я не звик цукерку одразу, я не звик запалюватися. Я розумію, що ви люди дуже емоційні, що ви звикли там дуже швидко на щось ставати. Ви нагадуєте мені галів. Ну, тих самих галів, про які писав в своїх записках Юлій Цезар. Почитайте, знайдіть, почитайте. Ви дуже швидко піднімаєтеся на війну, і так же швидко ви між собою, там ці гальські племена, ну, майбутня Франція, да,
могли розсваритися, і вже половина йшла з Цезарем, і саме таким чином Цезар завоював Галію. Розумієте? І він сам був шокований і описував про те, як гали швидко загораються ідеєю якоюсь, запалюються, швидко встають, але так же швидко здуваються. Пан Максим Голосний, я занадто мало про нього знаю. Те, що він там за газ боровся, ну слухайте, Юля теж за платіжки багато що каже. Я повинен людину, ну 35 років людина жила, ніхто про нього нічого не знав. Я хочу про нього дізнатися більше. І все. Для мене, мені для цього треба час. Часу залишилося мало. Я для себе прийняв рішення. Я ні за кого не голосую. Я не бачу людину, яка піде на радикальні кроки. Може Максим Голосний на таке здібний? Може. Но, повторюю, я людину не знаю. Біля нього починають крутитися люди, яких ми підозрюємо у співпраці на СБУ. СБУ свою увагу просто так не розподіляє, тільки по вказівкам відповідним. Так що, ну, мені важко зараз прийти. Я не хочу. Ви пам'ятаєте, який був стриманий з тим же Зеленським, з тим же там іншими, да? І за Терещенко повторюю, мізки мені всі виїли. Тому не виїдайте мені зараз мізки за Голосного, будь ласка. Чи довго буде Україна колонія Раші? Думаю, що ще довго. Якщо ми це не зробимо ніхто, щоб звільнити. Наваль карту перечислял. Но я не про это писал. Я отвечал человеку, про сколько можно экспериментировать. Ну, я вас зрозумів, пан Микита. Я пояснил, что вся цивилизация строилась и развивалась методом перебора. Другого нет. Невозможно взять по десятку критериев кандидата и получить идеальный вариант для любых ситуаций. Повністю з вами погоджуюсь. Жалікую лише одне, що ви користуєтеся російською мовою. Намагайтеся вийти з цього так званого культурного простору, ну, інформаційного простору російської мови. Так, повністю, да, здоровий глузд. Рустам, я знала Бубенчика, по словам мого зятя, порядна людина, мало слів, багато праці. На мою думку, йому пригрозили, і він дав задню. Ну, я ж поясню, я ж не кажу, що Бубенчик там якийсь негідник, якого Ташбаєв зрежисував для того, щоб розвести лохів українців. Це ж все не так, ви ж розумієте. Я Бубенчику теж вірив і вважав його, ну, на мою думку, не найкращим, але другим найкращим, наприклад. Розумієте? Я ж поясню, поки не пройде моменти іспитів, бідою багато людей проходить іспитів, да? Страхом багато людей вже не проходить, а святкуванням більшість не проходить, да? Цими так званими мідними трубами. А людина повинна показати себе в різних ситуаціях, і я думаю, що саме лави нашої організації є тим справжнім environment, тобто середовищем, в якій таких людей можна побачити, підтягнути, зробити більш відомими і, скажімо так, дати їм той поштовх, дати їм той старт для можливо блискучої політичної кар'єри і справжніх змін в країні. У нас є на це час, у нас на це є бажання. Час і бажання достатньо, навіть коли не вистачає інших ресурсів. Право говорити і звертатися до вас мають лише ті, хто давав гроші. Пані Світлана, право мати до мене претензії мають лише ті, хто постраждав, наприклад, фінансово. Ви бізнес-проект чи державна програма? Ні те і ні те, пані Світлана. Люсі Цеплюк. Свою пенсію, яку я перерахувала Бубенчику, я йому подарую, може він купить собі совість. Ну, Наталі, заспокойся. Ну, ясно, що вона щось хоче дізнатися, але ніяк не може сформувати саме те запитання, яке вона хоче поставити. Я вже все вивчив про Голосного Максима і гадав, що ви вже давно вивчили, бо часу замало до виборів. А я не вивчив. Ви вже вивчили, я поздравляю вас.
хто ви насправді і що несете Україні? Ви це хто? Це група людей, але вияснилося, що якщо я не давала гроші, я не маю права питати. Пані Світлана, ви Ксантопольщину цю виключайте? Ксантопольщину, це коли людина приходить, починає задавати провокативні питання. Я ж вас не питаю, коли ви сопілку смокчете, вам смак її подобається чи ні? І як би ви не відповіли на це запитання, це означає, що ви визнаєте, що ви смокчете сопілку. Розумієте? Не придумуйте тут маячні і не тримайте когось за ідіотів. Нормальне цивілізоване питання ви маєте право задати в будь-який момент часу. Я маю право на ваше питання або відповісти, або його проігнорувати. Повторю, я маю повне право проігнорувати ваше запитання. Все, крапка. Які проблеми? Права у нас однакові. Ну, я сподіваюся, ви з цим хоча б погодитесь. І все. Ті, хто давав гроші, звісно, мають преференції моєї додаткової уваги. От і все. Не придумуйте маячні. Не придумуйте, ой, тепер мене оголосили вне закону, бо я грошей не давала, ля-ля-ля, бла-бла-бла. Закінчуйте з цим. Будь ласка. Радянщиниці, ви ж не капітан КДБ. Чи ви теж капітан КДБ, як Ксантополос? То так скажіть. Я, майор СБУ, прийшла сюди, щось тут, цього Ташбави довести, да, там, щось з нього там виудити, щось там це. Та я до вас хоч по вашому дзвоню буду звертатися, чи я. Воно, купа людей вже вам відповідає за мене. Ніколи не опускайте руки, беріть за приклад УПА. В меншості можна керувати безглуздою більшістю. Правильно, пане Ігор. Все, Рустам здався, що він Кремля. Ну, вскрили як консерву, ну що поробиш? Мене Кремль заслав в Америку, я там сидів 18 років і навіть мав доступ і продовжую мати доступ на стратегічні об'єкти, на бази армії, військово-морських сил, військово-повітряних сил, морської піхоти. Зараз маю цей доступ. І це все Кремль спалив заради того, щоб я пішов в Україні там щось. Ну-ну. У нас, українців, дуже популярна дитяча гра в Панаса. Це зав'язати очі і тикатись на всі боки. Цікава у вас манера спілкування. Образи суцільні, образи тих, на чи запитання відповідаєте ви не, вам незручно. Дивіться, пані Світлана, ви чого сюди прийшли? Обговорювати мої риси характера? Так я взагалі не формал. Я вас можу зараз послати нахуй! Ідите нахуй! Все. Уявляєте, я так спілкуюсь з якимись президентами чи ще кимось. Нахуй пішла! До побачення. Бай-бай. Fucking slut. Як тут її заблокувати? Чортів планшет. Ще не працює, як треба. Блак Світлана Стець. Пішла на сопілку і не злазь з неї. Буде вона мене обговорювати. Прийшла на мою сторінку. American server, American company, Facebook. And she gonna fucking talking about my fucking... Wherever. Are you fucking crazy or what? Just go fuck yourself. And leave me alone. Stupid bitch. Рустам, що сталося з благодійною акцією, коли був недопуск до сімей загиблих? Ти сказав, що якось поясниш. Пан Євген, добре, поясню. Справа в тому, що багато сімей загиблих, деякі волонтери в Україні, якщо це можна так сказати, приватизували право надавати їм допомогу. Коли ми по книжці загиблих бійців, яка є офіційним документом, якимсь суспільним проєктом, знайшли деяких дітей загиблих бійців, з'явилися волонтери, які... опікують чи піклуються про ці сім'ї. І вони сказали, що будь-які подарунки чи будь-що можна робити лише в їх присутності. Що є абсолютно,
я був шокований цим трошки. Я так розумію, ці люди ну, приватизували, каналізували будь-яку допомогу до цих людей, що вона повинна проходити лише через них. Я вважаю це етично неправильним, ганебним. І на той момент я не хотів це коментувати. Ми дійсно зіштовхнулися з таким ганебним, я вважаю, явищем. Пояснення тому, що вони там, може, захищають інтереси цих дітей або цих родин, мені це пояснювати не треба. Я сучасна людина, сучасне суспільство, і таке пояснення є абсолютною штучно придуманою маячнею, виправданням того, що хочеться сидіти саме на потоках допомоги і мати до цього якесь відношення. Якщо, ну, я не кажу про те, що може щось собі в карман, в кишеню направляти, але як мінімум світитися там обличчям і так далі. Це є ганебно. Тому, на жаль, всім сиротам, яким у нас була змога допомогти, ми допомогти не змогли. Ввиду такого явища ганебного, повторюю. І у нас залишилися зараз залишки, тобто ті гроші, які люди давали на допомогу дітям-сиротам, половина цих грошей так і не була використана. Тому було прийнято рішення зараз вишукувати стареньких бійців Української повстанської армії, які ще залишилися в живих, і надавати конкретну адресну допомогу цим людям, ну і продовжувати вишукувати сиріт, до яких ми хоча б можемо мати доступ, тому що там, ну, якась повна, я не знаю, приватизація цього процесу произійшла, що без цих людей не можна в хату навіть зійти. Розумієте, це щось, я взагалі не зрозумів, що це таке, ну, таке от явище. Голосний то не бубенчик. Да, я розумію. Є бубенчик, а є голосний. Не треба мені більш нічого розказувати. Я не знаю, ви прийшли агітувати за голосного? Слухайте, ну мене за Терещенка, мене відволікали під час етерів, і за Терещенка мені тут, ну, мізки виймали. Зараз ви це робите за голосного. Я вас дуже прошу, пан Олександр Лук'янов, цього не робити. Я розумію, що у вас є преференції, вам хтось знову сподобався, ви знову в когось повірили там 100%. Я ні в кого 100% не вірю. Я не вірю ні в кого, я не бачу нікого. Повторюю, з усією повагою до пана Голосного, я занадто мало про нього знаю. Коли я дізнаюсь більше, тоді в мене буде більш виважена думка. Нав'язувати свою думку, я прошу вас цього не робити. Вам він сподобався, ви все про нього знаєте, все про нього вивчили. Будь ласка, підтримуйте, значить, свого улюбленого кандидата. Що я вам можу сказати? Максим Голосний, начебто порядок, треба дати йому інфу про конгрес. Якщо зацікавиться, будь ласка, надайте. Ви бачите, ви алгоритм зараз розказуєте. Ну, ви знаєте, що в нашому Русі, якщо ви пропонуєте алгоритм, ви ж його виконуєте, да? Правда? У нас трошки по-іншому, да? Ніж в інших. Голосний для нас набагато ближчий за Галів. Яких Галів? Я про Галів розказував, що порівнюю Галів з вами, що ви піднімаєтесь дуже швидко і так же швидко здуваєтесь. Рустам, як ви думаєте, може варто пошукати гідну людину постпрезидента в українських діаспорах? Я вже пояснював, що діаспори, вони ефективно законом обмежили від прийняття в політичному житті. Я переконала, як могла, пробула сократівську іронію. Вони мене послали, сказали, що я працюю на Америку і ніфіга не розумію. Ну, так треба було, якщо ви використовували сократівську іронію, то треба було їх попросити, щоб вони вам пояснили це все. А ви, я бачу, доказували щось своє просто. Бетонна стіна, ну ясно. Ясно, що бетонна стіна. Черкаське вам привіт. Дякую і всім черкащанам. Мої тепліші спогади і багато друзів, і Тарасова гора, на яку я так і не добрався з мотоциклом, на жаль. А що от казав, приїжджай, дам тобі хролей, поїдеш. Ну, бачите, тут такі двіжняки, що не дуже виходить. Вітаю. На мою думку, всі гарячі точки у світі штучно підтримуються двома державами – Росією і США. Як
нашій слабкій державі зараз можна ефективно впливати на світову політику з користю для себе. Яку світлову політику, пане Славко? Давайте свою політику для початку треба нормально зробити. І коли ви станете могутньою над державою, я сподіваюся, світом, тоді можна вже впливати на світову політику. Сміялися від душі цієї майорші сопілочниці. Ну, ні, ну а що я повинен казати? Не заспокойся ніяк. Ви на питання не відповідаєте. Слухай, ти шалава кадабешна, я не повинен відповідати ні на яке питання. Я на допитах на питання не відповідаю. А я ще тут буду на питання. Я відповідаю на питання, якщо я вважаю за потрібно відповісти на це запитання. От і все. Хочу відповідаю, хочу не відповідаю. Ти гроші мені не давала, ти мене на посади не обирала, я тобі не підзвітний, що не зрозуміло. Все, крапка. Ні, не заспокоїться. О, ні-ні-ні, то-то-то, іді-іді. Та йди ти вже, вибачаєш, що пішли русізми, да? Чи ті, монголоїзми, чи як правильно сказати. Парубій придумав, іди від мене, нечисть. Ну, будь ласка, не вживайте мати. Це монгольська мова, що ви це? Ну, мене ж називали там монголом чи татарином, чи що. Спілки АТО не всі давали дані про ці сім'ї. От я про що кажу, розумієте? Це, ну, середньовіччя якесь. Вінниця це показала. Я намагалася, але не вдалося. Ну, от бачите. Звичайно, це ганебно, бо милосердя та допомога не повинна контролюватися будь-ким. Правильно, я про це і кажу. Це люди просто... Черкасли, вам привет. По бубенчику поддержу вас на 100, так как кладу плитку в Нью-Йорке. Хорошо, что он так рано показал свое истинное лицо. Ну, добре, якщо ви це розумієте. Багато людей навіть не зрозуміло, що це були за слухання, що це був за прецедент такий. Вони, як це так? То треба було тихенечко там. А потім вони жаліються, що їх хтось обкрадає, правильно? Так вони ж теж там крадуни, тихенечко домовилися, да? Ахметка домовився з Порошенко. І все, і пішли платіжки. Замість підтримки єдиного кандидата, ну, немає єдиного кандидата, пані Ірина, є різні кандидати. На що ви придумуєте? От ми ж вчимо, не брешіть. Був єдиний кандидат, і знову його назвали, Боже, він єдиний від народу. Ні, від народу може бути багато. Він єдиний був від Конгресу. Це було в нього офіційне звання у людини. І от ви кажете, єдиний кандидат, великими літерами. Нащо ви брехню пишете великими літерами, пані Ілина Гастрюк? Нащо ви це робите? Ви ж брешете великими літерами про чому? Замість підтримки напишіть там найбільш адекватного, може, кандидата. За вашою думкою, за вашою суб'єктивною думкою. Це не означає, що ваша суб'єктивна думка є істина в останній інстанції. Розумієте? Який має рейтинг і шанс поборотися у другому турі, я про Гриценка. За 2 місяці ви ще міркуєте, кого б висунути. Ми нікого висовувати не будемо, якщо ви не розумієте. Ніхто вже нічого не міркує. Ми одного висунули, він не витримав напруги, скажімо так, да? І розв'язалася резинка від штанів там, чи трусів. І чого у вас єдиний кандидат є Гриценко, я не знаю. А по Гриценку я одне скажу. Московський патріархат мене напружує, це перше. По-друге, мене напружує його жінка, яка першою, однією з перших, як по команді з журналістами продажними Народного фронту, накинулася на проведення першого національного українського конгресу, написала про те, що це московський проєкт. Це там таке понаписувала, не маючи жодних доказів, не відповідаючи за свої слова. От ми, коли зробимо журналістську реформу, що журналісти повинні майном своїм відповідати за правдивість інформації, яку вони викладають в ресурсах, а цей ресурс «Дзеркало тижня» належить пані Юлії Мостовій, жінці Гриценка, тоді у нас журналістика стане інша. А поки що вона більшовицька. Да? Хто кого брехав, той і виграв. І голосувати або агітувати за кандидата, в котрого така жінка, я не можу. У нас за жінок президенти, до речі, відповідають за їх поведінку, якщо хто це не знає. Да? За членів своєї сім'ї президенти у нас, там і інші керівники, відповідають. Якщо треба, подають відставку навіть, якщо їх поведінка не відповідає якимсь етичним нормам. Поведінка в цьому
ситуація пані Юлії Мостової не відповідає навіть елементарним критеріям об'єктивної журналістики та порядної людини. Якщо у Гриценка тоді жінка непорядна, то чому мені вважати його за порядну людину? От і все, проста логіка. А у вас єдиний кандидат, бачите? У вас єдиний кандидат, а у мене чоловік непорядної жінки. Через електорат Гордона більше українців знають про наш конгрес. Можливо. Я відкрит до пропозицій. Гордон, якщо запросять, будь ласка, нема проблем. Гордон москворотний перевертень, на нього нема надії. А що ви на нього надієте? Ну, на що там треба сподіватися? На що там треба надіятися? Я не розумію. Він що, якусь посаду йде там президентську чи ще що? Він журналіст. Як журналіст він повинен надавати найбільш об'єктивну, широку і неспотворену інформацію. Мені шкода, повторюю, я поважаю те, що Гордон є одним з тих, хто все ж таки намагається, ну, об'єктивно подавати інформацію, але мені шкода, що він не розуміє не користі, а протилежної дії, тобто шкоди від російської мови, яку він... Ну, сидить один з найвідоміших журналістів України, ключове слово України, і один з головних претендентів на президентську посаду України, да? Гордон і Зеленський, і розмовляють російською мовою. Ну, будь-якому американцю ти скажи, в нього, він від здивування, в нього брови піднімуться, він спитає, це вони що, грають якусь російську, ну, якби виставу, чи що, це, може це по Достоєвському їм треба, вони вимушені російською мовою, да, це подавати в мові оригіналу, чи що це таке, розумієте? Ці люди над цим навіть не задумуються, ось в чому проблема. І Гордон, і Зеленський є скелетиками з цього бушенвальду, тільки... Там взагалі, ну, хронічно вже, воно хронічно. Почому би не об'єднати налогову систему 5-10 Балашова, реформу правоохоронної системи Ташбаєва? Жить по конституції Голосного, електронне голосування пряму демократію Саакашвілі, Богословський. О, вже Богословський, у нас автор якоїсь цієї, пан Юрій Завялов. Дивіться, налогова система Балашова, податкова система Балашова є в моїй програмі, вона... Трошки іншого різновиду. Вона не 5-10, вона 6-12. І вона за американським принципом, вона не за європейським, який я вважаю ще краще. Це перше. Тобто, системи у Балашова, і з Балашовим я конкретно особисто спілкувався в Києві, в його офісі, коли ми зустрічалися в 15-му році, і Балашов мені конкретно сказав, що цифри не мають такого високого значення. Цифри можна посунути трошки там або зменшити, або збільшити. Тому з Балашовим ніяких проблем взагалі немає. Реформу правоохоронительної системи Ташбаєва. Тут нема коментарів. Жить по Конституції Голосного. Які проблеми? Треба Конституцію переписати, переробити, зробити так, щоб делегати від народу боялися втратити контакт з народом, а не контакт з олігархами. Якщо це зробити, тоді їх бажання там залишатися подовше і жити краще, воно буде працювати на користь держави. Нема ніякої проблеми. Електронне голосування Артура Гончарова. Я не знаю, хто такий Артур Гончаров. Електронне, біометричне голосування всієї нації, також парламентарів України, я запропонував в своїй програмі, в своїх етерах ще теж дуже давно. Не знаю, чому це вже стало Артура Гончарова. Це теж є в програмі. Стоять банкомати по всій країні, і ви голосуєте своїм відбитком пальця і своїм паспортом. Ну, не українським, це повинна картка була, а за кордоном, наприклад, або карткою своєю ідентифікаційною. Прямую демократію Саакашвілі і Богословський. Це теж саме все це є. І автор цьому не Саакашвілі і зовсім не Богословський. Сілу безстрашен Надєжди Савченко. Я вас дуже прошу, Савченко, якось не міксувати з тим, що ми робимо. Молоду енергію Якова Осташа. Енергічний Яков Осташ четвертий легіон так і не розбудував. Він прийшов своїми хлопцями з антирейдерського комітету, і коли його було звільнено з посади, він з ними ж пішов. То таку енергію і молоду, ну, не треба.
Треба, щоб людина після себе наслідки залишала, а не прийшла та пішла. Популярність Зеленського, общинний капіталізм Любченка, референдум заявив. Коротше, смішались в кучу коні люди. Щодо кандидатів від діаспори, чи можемо ми, люди, яким чином зняти ці обмеження? Зміни до Конституції України. Можете, референдумом. Вчора попросив Дмитра Гутмана, щоб розповів Максиму про конгрес. Побачимо. Я думаю, що Максим про конгрес, ну, знає. Він інформований. Президента царя все одно вибирає Бог, ісходя із того, хочете наказати від народу, або благословити. Окей. Боже, царя храні. Да? Це виходьте з цього російськомовного простору, то у вас, ну, це ж капець якийсь. Випадок з сином Гриценка, я нічого не знаю. Гордон проти ОПА. Дуже погано. «6.12» комусь сподобалось. Так. Як ви думаєте, в мене є така думка. Северний поток, якщо пустять запустять українську трубу, Росія перекриється, дасть Путіну розпочати повномасштабне вторгнення. Ваша думка? Пан Володимир Корбін, давайте не про Путіна зараз і не про міжнародну політику, до котрої Україна фактично не має ніякого голосу або відношення, а про те, щоб голос цей нарешті якийсь став. Щоб він став, нам треба побудувати могутню заможню країну. Відносини ці між Європою і Росією, вони нас не стосуються. Нам треба сфокусуватися на проблемах в нашому таборі. Ворог стоїть у воріт, так. Але поки ми в таборі не наведемо порядку, це просто нісенітниця намагатися займатися, виходити з воріт, да, там, і щось зробити з ворогом, тому що в нас порядку нема. Так що думки моєї відносно північного потоку ніякої немає. Зелена з мокрим. Балашов про податок з кожної операції. Та Жбаєв про податки федеральні та муніципальні. Щось дивне. Не тягніть сюди Богословську. Я теж за те. Теж. Ну, вона дизайнер по інтер'єрам. Ну, може талановити і все. Вже програму її ім'ям називають. Ну це вообще вже. Вона ж інтуїцією користується. Вона ж сама про це казала. Не знаннями, а інтуїцією. Як ви відноситесь до Максима Гольдарба? Я не знаю, хто це такий. Рустам, яка ваша думка, чи прибуде Саакашвілі на другий конгрес? Хотілося би. Нащо? Нащо? Не можете жити без яскравих особистостей? Що треба? Автограф чи салфачок? От що треба? Я не розумію. Кім Кардашен? Давайте прибуде на другий конгрес. Чому ні? Вона ж така знаменита. Яке має значення, прибуде Саакашвілі на конгрес чи не прибуде? Нам треба думати про рішення конгресу. Нам треба думати про порядок денної роботи конгресу. Нам треба думати про організацію конгресу, де його проводити, і як забезпечити людям присутність на цьому конгресу. Саакашвілі мене навіть позаду голови моєї нема. Навіть думка ніколи не пересікала. Чи класно це, щоб він прибув, чи не класно. Чи це в тіні його слави ми повинні піднятися, чи що? То це що це є таке? Патерналізм, нещирість нашого внутрі. А, не Богуцька, а Богословська. Ой, Господі, цю взагалі, я вас прошу. Богословську, це вообще. Так, ну добре, друзі, змерз я вже остаточно, ноги мої вже повністю змерзли, я думаю, що в мене вже тут почалася майже мінусова температура, буду заводити двигуна і намагатися зігрітися трошки. Я вам дякую за увагу, питань, якщо більше ніяких нема, хочу зробити підсумки. З'явиться час, почну працювати далі над цим університетом, обмірковую пункти програми. У нас піде деякий час на це все.
на цей час треба не казати, Боже, ще 5 років, а треба казати, всього 5 років, нам за 5 років треба це все встигнути зробити. Саме так. Ми це можемо зробити. Запускаємо університет, щоб було вам легше агітувати. Щоб не було так, що ви повинні там стіну бетону ламати чи ще щось. Люди повинні вчитися. Люди повинні вчитися, і коли у людей є цей базис, люди не витрачають свою енергію, навіть свої таланти, навіть свій там талант написати сентенцію, да, на якусь маячню, там, де ти працюєш, а що ти мені на питання не відповідаєш, а що ти те, а що ти це. Люди, які озброєні логічним мисленням, вони поводяться зовсім по-іншому. Це вже не скелетики, це вже люди, які, може, і пройшли через концтабір, але вони вже пройшов деякий процес реабілітації, вони повертаються до нормальних стандартів життя. Оце нам дуже важливо це зробити. Організація буде існувати незалежно від того, буде там якийсь терор з боку там замовних якихось акцій від олігархів, чи не буде. Організація буде розбудовуватися, організація буде існувати. Вона заснована на сучасних, демократичних, абсолютно законних засадах. Керується вона, може, недосконалою, але Конституцією України в своїй дії. Так що когось там оголосити просто так там терористичну організацію чи незаконною озброєним формуванням чи ще щось нікому не вдасться. Якщо вони будуть намагатися це зробити, то цим вони тільки будуть доказувати те, що вони використовують брехню та самі справжні терористичні якби засоби для того, щоб боротися з політичними рухами в громадянському суспільстві України. Ми цей час повинні використовувати на розбудову організації, нам треба об'єднати всю націю. Це зробити дуже важко. Нація роз'єднана, нація розпорошена. Взяти навіть середовище активних людей. Воно розпорошене. Чому? Тому що воно складається з тих людей, які тільки-тільки вийшли з концтабору. І вони, багато з них, ще хтось з них залишив силу духу, а більшість з них за шматок хліба вони себе контролювати не можуть. Розумієте? Вони біжуть, от хто тримає буганку хліба, ви розумієте, ці люди, яких тільки що обвалилися ці стіни з колючим дротом. Вони себе не контролюють, їх очі бачать цей хліб, і вони біжуть за ним. Куди завгодно, куди їх заведуть. Розумієте? Це саме те, що відбувається в українському суспільстві. Нам треба людей нагодувати поступово здоровою їжею, навчити логічному мисленню, навчити справжні історії України, навчити справжні історії національно-визвольного руху. Занадто багато людей в Україні при слові націоналіст або бандерівець реагують негативно. І це неправильно. Це люди є, вони демонструють наслідки цих іглоукалувань, да, оцих ін'єкцій прямо в мозок від більшовиків, від цих страшних лікарів, так званих концтаборів. Розумієте? Ось в чому проблема. Суспільство хворе, суспільство треба лікувати. Поки ми не вилікуємо хоча б більш-менш велику частину суспільства, всі намагання змінити те, що відбувається, вони приречені на поразку. Тому що люди не готові. Бубенчик це доказав. І герой, да, і стріляв, і на фронті був, здається, і те, прийшов момент випробувань, і людина за якісь нещасні копійки, тому що це скелет з Бухенвальду, побачив шматочок хліба, не витримав. Все. Тому нічого не вийде. Кого б ми не голосували, кого б ми зараз не робили glorification, тобто робили з нього героя, зразок чесної, порядної людини, прийде момент іспитів до того ж Голосного, до того ж Смішка, до того ж Зеленського, будь-кого. Прийде момент іспиту. Чи пройде ця людина цей іспит? Чи ви покладете своє життя за це суперечку, або бет, або спор? Готові ви відповідати своїм життям за те, що, наприклад, Зеленський не схибить? Я думаю, що ви не готові. Тому не треба. Не треба захоплюватися. Треба зрозуміти, що нема ще того поля, на якому виростуть ці ягоди. Це поле нам треба спахати, насіння це засіяти, да?
культивувати це все і вирощувати ці ягоди. У нас є час, у нас є бажання, у нас є натхнення, у нас є платформа, політична платформа. Я дороблю, хоча багато моментів, якби людям і так зрозуміли. Тоді, навчаючи людей залізній логіці, навчаючи людей, що етичні норми придумані не просто для того, щоб відчувати себе класніше. От я такий класний, чесний, да? А от вони брехунні. Ні. Високі етичні норми потрібні для того, щоб суспільство перетворилося з якихось там бродяг, ніщебродів чи ще якогось, в сучасне, успішне суспільство. Щоб країна перетворилася з звичайної країни в супердержаву, для цього потрібні високі етичні стандарти. Коли люди це все зрозуміють, вивчать, тоді не треба буде бігати і когось переконувати, агітувати. Оце давайте всі об'єднаємося, оце давайте, а що ж вам заважає, давайте об'єднаємося, оце всі вийдемо. Ні, людям це навіть казати не треба буде. Достатньо буде людям запропонувати алгоритм дій, який приведе до конкретного результату, і люди, озброєні знаннями і розумінням, вони стануть всі як один. І вони зроблять і залишать своїм нащадкам абсолютно нормальну країну. Без цього нічого не вдасться. Ставити ставку на якогось народного героя нічого не вдасться. Він один не зробить. Думати, що зараз ми зробимо якусь команду, цього ще не вдасться. Цю команду треба вигартувати, цю команду треба сформувати і побачити, і довести до кінця. І зробити її відомою, і щоб люди масово її підтримали. Такі от у нас справи. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.